Це Андрій Губський, співробітник комунального підприємства «Миколаївські парки». З 7 години ранку до 3 дня він прибирав територію парку «Перемоги». Каже, працювали і на Великдень. Це наша робота, тут нічого не поробиш. Це саме так, що приходиться нам трудитися, нам за цю роботу платять. Розповідає, миколаївці лишають після себе не лише сміття, а й розведені багаття. Приходиться із гражданами розмовляти, бувають неадекватні навіть граждани, да, і таке навіть буває, що вони у тому смислі, що навіть поліцію визиваєш, навіть поліція сюди приїжджає. Це не просто парк, а це заповідник, розумієте? Це заповідник. І тут виходить, що розведення костров – це сурово заборонено. Ну, це людям, так би сказати, не об'ясниш. А питаєшся адекватно, нормально це об'яснити. Ну, хто розуміє і йде на компроміс, йде далі, а хто цього не хоче поняти. От приходиться визивати правоохоронні органи, поліцію. На прибирання найбільшого парку міста вийшли 10 співробітників комунального підприємства. Прибирають не лише алеї та місця біля лавок, а й прибережну зону відпочинку. Ольга Кожевнікова відпочиває в парку, порівнює його стан з минулим роком. Ви знаєте, дуже чисто. Ви знаєте, дуже чисто сьогодні, тому що минулого року було брудніше, а от цього року я щойно їздила на коні. Ну так, подивилась, то дуже чистенько, дуже добре, комфортно, дуже приємно було. Алевтина Васильєва прогулювалась парком з сім'єю. В парку чисто. В парку чисто, але хочеться, щоб траву стригли і щоб дерева, на яких є сухі гілки, теж щоб служби за цим слідкували. Стосовно сміття – частенько. Молодці – ті, хто приходить, прибирає після себе, і ті, хто слідкує за цим. Катерина Балєєва, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.